Одеський будинок офіцерів гостинно прийняв представників Генерального штабу України, командувань видів Збройних сил, міської та обласної влади, ветеранів повітряних сил, які вітали українських льотчиків з професійним святом. За зразкове виконання службових обов'язків, низку військовослужбовців було нагороджено відомчими відзнаками, грамотами та пам'ятними адресами. Виконанню завдань за призначенням особовим складом у 2016 році приділяється посилена увага, адже поточний навчальний рік оголошений у Збройних силах України роком повітряних сил. Відповідно, було значно збільшено години нальоту. Крім того, повітряні сили активно задіяні у численних військових навчаннях. Програма збільшені державні замовлення, особливо на льотний склад, це говорить про те, що на майбутнє планується збільшення авіаційного парку в повітряних силах, в армійській авіації, сухопутних військ. На минулій неділі закінчились міжнародні навчання «Сібриз-2016», які забезпечувалися в тому числі нашою авіаційною комендатурою. Було взагалі проведено забезпечення 150 літаковилітів різних видів літальних апаратів від вертольотів підтримки Мі-24 до десантування з Ан-26. Це все проходило через нас, до заправка, забезпечення. Під час урочистих зборів присутні вшанували полеглих у зоні проведення антитерористичної операції побратимів хвилиною мовчання та подарували матерям загиблих героїв квіти. Захід продовжився святковим концертом.